На жаль, всі частини протиповітряної проти оборони залишились з 2014 року там. Це і радіотехнічні частини, і частини ті, яких на збройня звітно-ракетні комплекси. Там були у нас комплекси С-300 і були комплекси БУК. Був в Поторі, бригада севастопольська. Це Якщо брати по дислокації, це по ЮБК були частини, як РТВ, так і ЗРВ, і західна частина. І в Керчі, це схід Криму, був батальйон РТВ, на Чауді дивізіон С-300, в Феодосії С-300, тобі ж дуже щільна була.